слово надається Холоду Юрію Миколаївичу. Готуватись Перваку Миколі Михайловичу. Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, присутні. Шановна полтавська громада. Питання, про яке я скажу, воно дійсно є суспільно значущим і кричущим. Особливо для тієї частини населення, яка проживає на півдні. Це місто Кременчук і прилеглі села Білецьківка, Піщане, Кам'яні потоки, Садки, Потоки. Мова йде про те, що вчора на телеканалі «Інтер» і на ICTV, хто бачив, були дуже гарні такі сюжети про наші мости. Новиною не дма, що в Києві впав ще один міст, який втомився від того, що за нього забули. Така сама ситуація у нас і в Кременчуці. І хоча в довіднику ви можете почитати, що цей міст побудований в 1949 році, це буде неправда. Цей міст був побудований в 1870 році, коли цар прокладав дорогу на Одесу. Можете уявити, які там колони і все таке інше. Міст признаний аварійним уже на протязі десятиліть. Я депутат місцевої ради з 98-го року. Так от, в 90-х роках уже влада Кременчука переймалася цими проблемами. Люди постійно про це казали. Тому що міст, він не витримує ніякої критики. Не дай Бог, десь якась машина зупиниться, чи то зламалась, чи то по якимось іншим причинам. І затори такі, що декілька годин не можуть рухатися по ньому автомобільний транспорт. Так ось, що більше всього здивувало кременчужан і мешканців прилеглих районів, а це близько 250 тисяч. Тому що місяць назад з'явилася інформація, і потім вона знайшла своє підтвердження, що цей міст уже хочуть побудувати біля горішніх плавів. Що начебто це благо для нас, кременчужан, що він розгрузить нас від транзитного транспорту і покращить екологічну ситуацію в Кременчуці. То я хочу звернутися до тих вельмошановних посадових осіб, які лобіюють це питання. Новий міст, на який громада Кременчука потратила 13 мільйонів на техніко-економічні обґрунтування, саме і забезпечить ці критерії і транзитного транспорту, і екологічного, і такого іншого. Мене дивує те, що люди з Києва, які в Кременчуці ні разу не бували, я дивлюся по сюжетам, по те інше, вони дають оцінку і начебто намагаються нам зробити добро. Я побачив в прошлий четвер в Фейсбуці, як голова служби автомобільних доріг Полтавської області пан Трояновський в Фейсбуці висвітлив нараду в Укравтодорі, де і був Валерій Анатолійович, були ви. Валерій Анатолійович, велике прохання до вас дуже зважено підходити до цього питання. Ви губернатор Полтавської області, куди входить і Кременчук, і прилеглі населені пункти. Тому я звертаюся від імені кременчужан. Наша колега Макаруша зараз зачитає звернення. Аналогічні звернення вже на протязі двох сесій були прийняті Кременчуцької міської ради. Це неабиякий резонанс, колеги, неабиякий резонанс. Заривання коштів, а це мільярдні кошти, в міст, який не вирішить проблему, а тільки її усугубить, це не державницька позиція. Тому, Валерій Тонч, велике прохання до вас. Надалі, якщо ви будете присутні на цих нарадах, поспілкуйтеся з нами, з представниками Кременчука. До речі, мені стало відомо, що мене і мера міста Малецького в склад комісії цієї вели, але ніхто нікуди не запросив, ні про що розмови не було. Андрія Анатолійовича нема, але я звертаюся до нього. Шановні колеги, будь ласка, проблеми Кременчука вирішуйте все-таки з представниками депутатського корпусу, громадськості. Я пропонував приїхати пану Трояновському в Кременчук. Він приїхав, він вислухав наші доводи. Вроді погодився з усім. І тут начебто знову таке.
Я застерігаю від того, Валерій Анатолійович, і передайте це в Київ, служба автомобільних доріг, у «Автодор». Ні одної копійки бюджетних коштів не повинно витратитись навіть на ТЕО, тому що ми знаємо, що таке ТЕО. Це близько 20 мільйонів гривень, розумієте? Не треба ці кошти витрачати. ТЕО готове, воно вже є. Якщо воно застаріле по якимось нормативним чи іншим критеріям, внести їх, доповнити, але кошти вже витрачені. Не хватало тільки одного, колеги. Постанови Кабінету міністрів. Але змінилася влада, змінилося все, і так воно. Постанова Кабінету міністрів і у нас був би, ну нехай на протязі там 50 років, але був би той міст, який би розвантажив. Розвантажив би багато проблем Кременчука. Це два надпотужні центри по обидві сторони ріки. Це Крюківський район і Автозаводський. Це Нібулон, який постійно відправляє зерно. Це сталеливарний завод, це вагонобудівний завод. Я вже не кажу про швидку допомогу, про сміттєзвалище, полігон, який знаходиться по лівій стороні. Ви розумієте, скільки багато проблем у Кременчука? І цей міст саме і є отою нагальною проблемою. Запитайте кожного кременчужана, яка нагальна проблема в місті? Це міст. Особливо, хто живуть по ті дві сторони. Я сам живу на одній стороні, кожен день їжу на іншу сторону. То я вам скажу, проїхати міст, а взагалі влітку, це щось надважливе. Тому що не дай Бог якась легковушечка, а навіть вантажний транспорт – це. Тому проблема Кременчука, міст, він повинен будуватися саме там, де ми про це говорили. Створені були всі умови. Не треба викупати приватні землі, з чим зараз столкнулися, коли ви об'їзну робили. Там все якраз під це підготовлено. Ця проблема вирішить. І транспортний, і транзитний транспорт. Все воно, розв'язки вже побудовані. Екологічна ситуація зміниться, не турбуйтесь про це. Тому, Валерій Анатолійович, велике ваше прохання, все-таки усвідомте те, що позиція Кременчука саме така в цьому питанні. Дякую, колега. Дякую.